Доброго ранку, 8 година. На ЮА Поділля, час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії в Січенецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 вчителів області. Анастасія Збродова побувала в школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася з ним, його учнями і колегами. Є у вас вибирай? Два. Так, раз. І ще у нас... Ми вже два класи забрали. На відеоурок історії в учнів 7 класу Січенецького навчально-виховного комплексу за допомогою інтерактивних завдань Сергій Тимофійко перевіряє вивчення попередньої теми. Семикласник Назарій Дем'янов розповідає, дивився в інтернеті, як інші діти робили повчальні ролики історії та запропонував вчителю і в Січенцях зняти такі відео. Вони спільно створили проєкт «Історія за одну хвилину». Монтує вчитель, от знімає хтось з дітей. Ну, більшість я, от, наприклад, розказав на відео, і потім я більше знімаю, а вчитель монтує відео. Ми спочатку на Фейсбук кинули, побачили, що в нас розвивається ніби Фейсбук. Кажу, Сергій Олеж, давайте кинемо ще в Ютуб. І нам подобалося, ну, там вийшло ще більше переглядів було, як на Фейсбуці. 250 лайків, і це вже для нас прогрес. Учениця 7 класу Каріна Бондарчук розповідає, її улюблений предмет – історія. У інтерактивних завданнях відповіла правильно на максимальну кількість питань. Школярка вважає, Сергій Тимофійко став кращим серед вчителів-істориків області через те, що вміє зацікавити учнів. Мені здається, що вчитель, викладач має знайти спільну мову з учнями, і Сергій Олегович, що це вийшло. Тобто нам завжди цікаво, і ми охоче йдемо на уроки і дізнаємося якісь нові інформації, теми. Валентин Хникін навчається в 9 класі, каже, що теж любить історію. Хлопцю найбільше подобається, що вчитель використовує комп'ютерну техніку. Він використовує нові методики, він хорошо пояснює. Вчитель класний. Всі привикли вже працювати вдома, завжди з комп'ютером працюють. І тут з комп'ютером зайшли в PowerPoint і зробили собі. Та й все. Січня-почервень 2015 року Сергій Тимофійко воював на сході України. Мені довелося з 2013, 2014 і навіть 2015 роках взяти участь у подіях, які, по суті, змінили історію моєї країни, як очевидець. І на той момент мені захотілося не просто брати участь в історичних подіях, а й намагатися обґрунтувати їх, зробити висновки якісь і навчити цьому іншому. Сергій Тимофійко розповідає, працює за методикою макроісторії. Це дає змогу учням відчути емоційний стан героїв цієї чи іншої події. Беремо тему, яку вивчаємо, і намагаємося на основі історичних документів, з якими працюємо, змоделювати учасника тих подій. Це потрібно вивчити ситуацію релігійну, ситуацію соціальну, тобто, як ви бачили сьогодні, як працював 9 клас, тобто вони брали якісь окремі соціальні стани, це робітники, це селяни, це дворяни, вони вивчали, як вони жили, яка в них була мотивація на життя. Сергій Тимофійко додає, що на його методику викладання вплинуло те, що він сам став учасником подій, які змінили історію. Я б хотів, щоб на уроках історії ми дивилися на процес не десь з великого кабінету, да, або з аналітичних роздумів зверху, а бачили історію простого солдата з окопу, як він цей процес відчував, як він переживав. У квітні Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020». Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Кістяки трьох людей та залишки зброї, датовані 1250-1260 роками, знайшла археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника спільно зі студентами історичного факультету університету імені Івана Огієнка. Розкопки проводили на Кармелюковій горі біля села Привороття 2 Кам'янець-Подільського району. Провідний науковий співробітник заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький розповів, дослідження проводили на вершині гори висотою понад 380 метрів, де знайшли лінзоподібне заглиблення, ключ від замка та наконечник стріли. У самій споруді, каже Ігор Старенький, виявили кістяки двох дорослих та дитини. В одного із кістяків було положення рук ось так, він тримав, тобто
прикладення так до шиї руки швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли. Це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. За словами Ігоря Старенько, археологи роблять припущення, городище на Кармелюковій горі найбільше в районі лівобережжя Середнього Подністров'я. Воно завдовжки 520 метрів, його площа майже 5 гектарів. Однозначно можемо говорити про те, що люди, які знаходяться там, точніше їхні останки, це люди, які загинули внаслідок нападу, оскільки вони не були поховані. Городище загинуло одночасно, воно більше не відновлювалося. Більше про знахідки археологів ми розповімо в наших наступних випусках новин. Я на цьому передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8:30.